Затримання браконьєрів, моніторинг стану повітря та відновлення річок. Дніпропетровська обласна державна адміністрація традиційно звітувала про перебіг справ у регіоні. Цього разу говорили про екологію. Директор департаменту екології та природних ресурсів Дніпро-ОДА Руслан Стрілець зазначив, що у період нересту в області затримали більше тисячі браконьєрів. За 20 випадками порушили кримінальні провадження. Нерест закінчився у червні, але увагу до звіроловів очільники області обіцяють не зменшувати. Будуть слідкувати за ситуацією і далі. Одночасно із цим у 15 населених пунктах розчищають річки. Оновлять Оріль, Мокру Суру, Базавлук, Чаплинку та інші. Ці проекти також сприятимуть вирішенню проблеми підтоплень. У 5 точках міста зробили перші виміри якості повітря мобільною еколабораторією. Інспектували зони впливу Дніпровського металургійного заводу, а також вулиці, де є велика концентрація транзитного транспорту. Як зазначає Руслан Стрілець, всі показники тримаються у межах норми. В разі, скажімо так, фіксації якоїсь негативної ситуації, десь там аварійна і так далі, то ця лабораторія може виїхати і поміряти сьогодні, зараз, в цьому місці. Але я хочу наголосити на тому, що сьогодні дуже важко ще працювати в умовах того, що фактично відсутнє взагалі українське законодавство щодо моніторингу. І ті стандарти, і ті методики, які сьогодні існують, вони існують ще багато десятиліть тому, вони розроблялися. І іноді, коли ми фіксуємо якийсь негативний показник, то ми не можемо його, фактично легалізувати, тому що методика каже про інше. Ми повідомили про те, що ми готові і працювати, і віддавати свої напрацювання, які сьогодні є, проте поки чекаємо на відповідь.